Раніше гравця у дітей вважалося не існує, ну, ніхто їх не бачив. Це травми. У дорослих людей це зустрічається частіше. Як правило, це сільське населення, де коси, серпи, гвозді. Однак 2 роки тому на привет захворіла 14-річна дитина з Дунаєвецького району. Вона залишилася живою. І вже днями це захворювання виявили у ще одного хлопчика – 7-літнього хмельничанина, котрий наступив на цвях. Дитина від правцю була щеплена, однак планової ревакцинації, яку мав отримати торік, не було. Все через брак в Україні вакцин. Нині хлопчик лежить у реанімації. Його ввели з кому, спеціально таку іскусну кому, тому що щоб у нього ці судороги, щоб він просто тої болі не відчував, йому далекше буде постійно спати. Стан стабільно важкий, він не міняється, він, як ми поступили, так ми зараз і є. Перебіг хвороби важкий і лікування, відповідно, специфічне. Люди ходить протиправцева сиворотка, протиправцева імуноглобулін. Ці препарати дуже недешеві. Одна ампула стоїть щось 119 євро. Але цих препаратів на ринку України немає взагалі. Батьки дістають специфічні препарати, навіть з Автономної Республіки Криму, з Італії, з Польщі, ну, хто де може. Навіть вакцина дифтерійно-правцевої групи для профілактичних щеплень в державі не виготовляється і не завозиться вже кілька років. Коли ж з'явиться, імунологи та епідеміологи лише розводять руками. Питання до держави. Я би хотів звернутися до керівництва держави, до шановного прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради, до всіх депутатів. Доколи це все буде продовжуватися, коли вакцину нарешті закуплять, люди шукають, тисячі людей шукають за кордоном, вона є, чому її не закупляють? Чому імуноглобулін протиправцевий нема в Україні ніде, його невозможно знайти? Я хотів би в очі їм подивитися, невже це не важніше, ніж ваші яхти, ваші машини? Я розумію, що це моя дитина, але чужих дітей не буває. Світлана Золота, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.